100 днів – це якийсь такий період, коли ми робимо контроль певним ініціативам. Тому 100 днів війни – це якраз певний контроль для нашого психічного здоров'я, наскільки ми його витримали і які уроки ми з цього винесли і що ми для цього зрозуміли. В англійській мові слово «досвід» – це «experience», від слова «expire» – уникати, так, чогось. Тобто ми повинні зрозуміти, що ми уникнули і все-таки куди ми прийшли і що ми маємо. Це такі, ну, підведення таких певних підсумків. Ну, перш за все, я хочу сказати, раз ми живі, значить, це вже є плюс, великий плюс. Раз ми живемо в своїй країні, під своєю владою, значить, це вже величезний плюс, який можна розглядати, ну, і в подальшому для свого життя. Які ми повинні зробити підсумки з цього? Дуже важливо от нам зрозуміти, що ми ніколи не повинні для себе ставити певні терміни. Ми для себе повинні ставити цілі, мету. Ми виживемо, ми збережемо, ми будемо далі розвиватися. Але коли це станеться, тобто не через тиждень, не через 15 днів, не через 20 днів, а ми будемо, треба в це вірити і це розуміти. А дні – це будуть такі просто певні перешкоди на цьому шляху до досягнення нашої цієї мети. Тому для збереження психічного здоров'я ніколи не потрібно для себе класти певні дати і певні цифри, коли це все завершиться, коли ми будемо жити нормально. Основне – вірити, ми будемо жити нормально. Перше, потрібно частіше робити фізичні вправи і робити їх системно. Друге, фізичні вправи слід поєднувати з дихальною гімнастикою. Дихальна гімнастика полягає в, ну, є різні дихальні техніки, ви можете їх знайти у інтернеті, подивитися, як це все працює. Дуже добре працюють аеробні вправи, наприклад, там прыжок, вдох, видох, і є різні системи дихання. Але це краще звернутися до фахівців, і я би вам порадив, всім людям порадив, що є безкоштовні консультації, тепер психологічні гарячі лінії, звертайтеся, вони вам допоможуть. Фізичні вправи, дихальні вправи. Ну, дихальна вправа допомагає тримати наш мозок молодим, тобто не дає йому старіти. Стрес, він вбиває всі нервові клітини, дихальні вправи відновлюють ці елементи. Хтось може, комусь важко робити фізичну вправу, це варто робити медитацію. Значить, фізичні вправи, дихальні вправи, медитація плюс рутинна діяльність. Тобто, як казав Бернард Шоу, «show must go on». Тобто, шоу має тривати, «life must go on». Життя має тривати. Нам потрібно зрозуміти неперервність життя. Знаєте, як кажуть, війна війною, а обід за розкладом. Тому все має бути за розкладом. Дуже варто розуміти, що хай буде війна, тобто наш відчай і наша депресія, наше занедбання наших звичайних справ, це йде на руку нашому ворогу, який і хоче того, щоб ми знищились. Тому не потрібно цього робити, а потрібно продовжувати життя. Якщо ви музикант, готуйте пісні українською мовою, інші, тобто підтримуйте людей. Якщо ви лікар, продовжуйте свою роботу. Якщо ви, наприклад, там спортсмен чи хто, давайте якісь блоги, рекомендації. Тобто обов'язково потрібно продовжувати. Неперервне життя – це повинно бути таким девізом вашого життя під час цього. Відчувати радість обов'язково потрібно. Ну, навіть я пам'ятаю, от в реабілітаційному центрі в 15-му році я був, один солдат каже, у мене от після війни болить голова, все. А другий йому каже, болить голова, так раді, значить вона в тебе є. Да? Тобто навіть якщо в тебе болить рука, раді, що вона є. У тебе болить душа, значить вона в тебе є. Да? Тобто треба радіти всьому і відчувати радість. Ну, ворог напав на нашу країну для того, щоб знищити країну, знищити економіку, знищити людей, знищити все. А ми йому тим, що ми не відчуваємо радість і перебуваємо в горі, ми йому допомагаємо, тобто він нас знищує снарядами, а ми самі себе знищуємо свою нервову систему, депресію і відчуттям подавленості. Ні, ну і навіть в Біблії там написано, що якщо ти
в якомусь там горі, то там намасти своє обличчя олією, да, і радій, посміхайся. Навпаки, це повинно працювати ще більше. Ми повинні відчувати радість і повинні розуміти радість, що ну, для нас от, там, зелені листочки на деревах. Так? Ну, це наче буденність, але в час війни ми повинні розуміти, що а хтось живе в підвалі і цього не бачить. А ми це бачимо, тому треба радіти цьому. Так? Тобто навчитися бачити радість у дрібницях. Оце основне, що ми повинні винести з цього. Радіти обов'язково, потрібно радіти. І обов'язково не просто радіти, а давати радість іншим. От як для мене, скажімо так, от коли працював волонтером на вокзалі у Львові, да, ти втомлений вже 12-та година ночі, але ти зустрічаєш евакуаційний потяг і бачиш там мати з дитиною, мати вже ледве втомлена. Вони 18 годин простояли в поїзді, стоячи. Це вже за північ, за 12 годин ночі. От дитина плаче, мати втомлена. І ти береш, ти працюєш з дитиною, дитина починає посміхатися. Оця радість в очах дитини, оця посмішка дитини, це, ну, це величезний ресурс, який допомагає тобі триматися, і ти відчуваєш сенс життя. Тобто не просто відчути і самому відчути радість, але і іншим дати цю радість. Ну, отак от, якщо ми не будемо відчувати радості, то це неправильно, це буде навпаки допомога ворогу. А ми повинні все одно продовжувати життя, продовжувати свої речі. Хтось, можливо, в цей момент переосмислить себе, переосмислить своє бачення, знайде якісь інші свої можливості. Ірвін Ялом описує, що науковець, він мав якусь свою ідею, але все у нього не було часу. І от він узнав про свій смертельний діагноз, що йому лишилося десь пару місяців жити, і він вирішив, ні, я в житті хочу лишити свій слід, хочу щось зробити. І він почав це робити, і оця ідея, ця радість від виконання своєї мрії, вона продовжила його життя іще на півтора роки. Тобто замість двох місяців він прожив півтора роки. Тобто потрібно радіти, це основне, що має бути в житті. Дійсно, волонтерство, ну, якщо, наприклад, ви чимось обмежені у здійсненні своєї звичайної діяльності, знайдіть щось інше для себе. Тобто, як кажуть, святе місце пусто, святе місце порожнім не буває. Тому от є, наприклад, в суспільстві потреба в чомусь. Зробіть це. Є потреба, щоб ви допомогли комусь на іншому місці, допоможіть там. Ну, волонтерство треба розглядати як вільну вашу волю і прояв вас у інших речах. Да? Тобто, а ще крім того, що я там, як там, науковець, я можу допомагати практично ти. Як, крім того, що науковець, я можу там для армії дістати, наприклад, якісь матеріали, передати їм. Тобто щось я можу зробити, і я буду дуже радий, якщо я буду бачити результат цієї моєї діяльності. А результат діяльності, він, ну, як кажуть, на лице, наяву, всі його бачать. Тобто волонтери підтримують армію, волонтери підтримують людей, волонтери, от зараз є там добровольчі батальйони, так, які, добровольчі будівельні батальйони, так, які допомагають розбирати завали. Тобто можна знайти реалізацію себе. І це варто робити в будь-якому випадку. Тобто ви будете бачити, що тут є мій вклад. І ви можете хизуватися потім перед вашими дітьми, перед вашими онуками. Вам не буде соромно, що, в це, що ви робили в цей період. Сидів в підвалі і боявся. Да? Ні. А я зразу боявся, потім я опанував, бо я людина. Але потім я опанував себе, і я допомагав розбирати завали. Отут були завали, ми їх розібрали. Отут було то, і я зробив то. Тобто, щоб вам потім можна було щось писати в книгу своєї історії. Дивіться, значить, ворог вніс певні обмеження в наше життя. А ми на додачу до цих обмежень вносимо ще додаткові обмеження у свої справи. Кому ми цим допомагаємо? Україні ми допоможемо тим, що ми сядемо в бомбосховище і будемо сидіти? Ні. Ми допоможемо, якщо підемо в ту ж
в той же самий ресторан ми дамо якісь кошти. Багато кав'ярень перераховують кошти на бюджет армії. Так? Багато, і якщо навіть як інші речі, економіка війни, вона полягає в тому, що бюджет забирає всі кошти на війну. Тому це теж ваш посильний внесок у нашу перемогу. Тому це варто робити. І знову ж таки, якщо ми будемо мати радість всередині, то ми можемо ширити її іншим. Якщо ми будемо ширити іншим, то це буде підтримувати наш дух у боротьбі з ворогом. Дуже важливо таким людям надати розуміння того, що з ними відбулося, розуміння того, що зараз вони там було погано, там був обстріл, але життя продовжується, зараз ви в безпечному місці, і ви далі повинні, ну, живіть. У вас, вам дано всі шанси, всі можливості продовжувати життя. Не треба постійно оглядатися назад і сумувати з того, що а колись так було. Ну, все, то було, було. Тепер є інші реалії, продовжуємо жити в цих реаліях. Якщо спогади так, нападають, спогади навалюються на тебе, є методи саморегуляції, які учать. Якщо ви не проходили навчання за цією програмою, то зверніться до на гарячій лінії, проконсультуйтеся, попитайте у фахівців. Тепер є дуже багато можливостей, дуже багато звернень. Національна психологічна асоціація України, вона запустила гарячу лінію. Звертайтеся, вам нададуть допомогу, вам порадять, вам дадуть можливість. І ви зрозумієте, що життя триває і повинно тривати, а все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Якщо ми вижили, отже, ми сильніші. Якщо ви знайшли для себе адекватну форму, якщо ви адаптувалися до стресової події, якщо ви знайшли для себе якесь рішення, якийсь стиль життя і щось далі там робите, нормально. Якщо ви відчуваєте гнів на когось, якщо ви відчуваєте, що ви втратили контроль над своїм життям, якщо ви звинувачуєте постійно там ще когось, якщо ви маєте розлади сну, якщо вас труситься або ще якісь там перебої, будь-які зміни у вашому фізичному стані, зверніться до фахівців. Є безліч гарячих ліній, безліч фахівців, які готові надати вам допомогу. Тобто, якщо у вас болить зуб, ви звертаєтесь до фахівця, а не до сусіда, щоб він вам його вибив. Да? Тобто, ви хочете його зберегти. Тому зверніться до фахівців, вони вам допоможуть вирішити ці ваші проблеми. Не варто самостійно приймати якісь препарати. Є багато інших способів це робити. Зараз основна мета – це психологічне просвіти населення, щоб вони знали, яким чином можна справлятися. І щоб розуміли, що звертатися до фахівця – це не соромно, навпаки, це звичайно буденні речі. Все те, що я казав – фізичні навантаження. Потрібно працювати, тобто психофізіологія. Гіпоталамус виділяє в кров гормон, який називається адреналін. Однак, всупереч побутуючій думці, він перебуває в крові не більше 1-2 хвилин. Далі він розпадається. Продукти розпаду потрапляються в м'язи, стимулюється їх скорочення, тоді долучається кров, циркуляція крові і виводить це із організму. Ми потрапили в небезпечну ситуацію. Виділяється гормон адреналін. Ми далі ховаємось, накриваємось, нічого не робимо. Продукти розпаду залишаються в наших м'язах, вони перешкоджають протокам крові, лімфи, з'являється некроз тканин, з'являються наші хвороби. Тому, щоб це долати, просто треба їх знімати, те, що природою закладено, фізичним навантаженням. Поприсідали, попіднімали руки, відчули задоволення. Фізично. Далі потрібно знайти для себе мету і своє місце у цьому суспільстві. Я буду допомагати, буду щось робити. Так? Тобто потрібно бачити свої наміри у відблиску очей своїх тих, кому ви допомагаєте. Так? Тобто, якщо ви поможете комусь і побачите відблиски сонця в очах вашого колеги,
Це сонце осяє і ваше серце, і осяє ваше психічне здоров'я. Тобто, ну, фізичні вправи, знайти для себе мету, своє місце у цій роботі, а правильно це все організувати, всю свою діяльність, звернутися до фахівців на гарячу лінію.